Такий доволі простий сьогодні наш блог. Я зараз у каплиці нашої шпитальної, в шпиталі Вінницькому. Тут була свята імша для хворих людей, і раз на який час там вона відбувається, і така от думка появилася, що Бог сапраўды може з любого зла зробити добро. Тобто хвороба – это такое зло, которое бессенсовное зусім. Не має значення. Бог створив нас добрими, тіло створив все, як ми тішилися і любили, і допомагали далі. Але дозволяє, може, ніхто буде спрашати, чи дозволяє Бог, да? Ну, але є це факт хвороби, так і він може зробити таку річ, може з зла зробити добро. Так як со смерті свого сина, саме безсенсовні речі на землі, зробив збавлення для нас, витягнув якби це збавлення з тієї смерті, він може так, ось як фільтр, може дренне таке порівняння буде, да? От взяти те, що брудне, і витягнути з його добро. Може тільки Бог. Ось. І з хворобою так само. Тобто часами глядиш, як люди зміняються, наколькі поміняється їх мислення, наколькі їх вартості зміняються, і тішишся, то, що він дає їм зрозуміти, хоча б про це дає зрозуміти. Некоторі речі не хоче, може, цієї хвороби, не хоче Бог, щоб ми терпіли. Але часами це єдиний шлях, щоб зрозуміти. Моліться за усіх хворих людей, які по шпиталях, самотные вельми часто. Може, у когось з вас є можливість прийти у шпиталь, провідати кого-нибудь, ці знайомі, ці, може, не мусить бути там близькі знайомі. Класно. Це люди буде прагнуть, вельми моцно прагнуть уваги, вельми моцно прагнуть любові чоловічої. Тому що кожен з нас у такій ситуації хотів би цієї уваги, любові, тому як маєш когось, то навіть як не маєш, іди, спробуй, побудь. Не буде приємно, з досвіду кажу, але це буде вельми важливо.